цю ми огорожу і ці ворота зробили цього літа, тому що це була катастрофа. Всі корови завжди були на подвір'ї. Одного дня я хочу вийти з хати, я не можу вийти з хати. Я дивлюся через вікно, а лежить бик, підпер двері, я вилізла через вікно, щоб його вигнати, і все. І сказала, о ні, все, тепер ми робимо хоч якийсь, але забор для того, щоб ми могли загородитись. Мене звуть Нечіпорук Анна, я корінна вінничанка, яка 3 роки тому обрала жити на природі, аніж в квартирі. Звичайно, це був вибір не такий, що от я прям хочу переїхати. Ні, цьому всьому став на поміч карантин, тому що до того я жила в Вінниці, працювала там. І ми почали їздити сюди в село допомагати. Фактично це заснувала, оце коров'яче господарство, бабуся мого чоловіка. І вона ще в 1992 році створила перше своє фермерське господарство. Тепер треба йти шукати корів, тому що вони в нас не закриті, не прив'язані, не на припонах. Вони пасуться на великій території, яка огороджена електропастухом. Вони вільні, що мені дуже подобається, тому що в мене ні собаки не прив'язані, ні корови. Всі вони тварини вільного вигулу, і вони самі обирають, в який час їм піти пастись або спати, де вони можуть спати. Вони не сплять в одному і тому самому місці, і це дуже прикольно. Але знайти їх – це справжній квест, якщо я просто не встигла сьогодні вдіти на них GPS-трекер, то ми підемо шукати. Вони всі були на подвір'ї буквально. Це десь за півгодинки, як ви приїхали, це вони пішли. Територія, на якій пасуться наші корови, вона десь охоплена електропастухом – це 14 гектарів. Це не просто поле там або ще. Це така, фактично, це закинуте село, там, де є старі будинки, старі сади, там такі невеличкі ліски, які самі наросли. Впираються це все в стави. І територія в нас така вся дуже горбиста, максимально мальовнича і красива. Але за рахунок цього так само худобу важко знайти, тому що вони можуть зайти в лісок або зайти в якусь хату. Зимою і літом, і вдень, і вночі наші корови пасуться і мають вибір, що їм робити зараз. От як зараз. Жуля, шукай корів. Жулієта, давай. Ну от, от зараз я прямо від хати пройшлась вниз і бачу, як вони всі по підстав ходять там, не доходячи до поля. Десь через греблю вони перейшли. Ні, де є щук? Ну добре, я зараз вийду. Давайте, будь ласка. Форс-мажорчик, так сказати. Ну, зараз мій свекор приїде з дражні. Я маю насправді невеличке стадо порівняно з тим, як у нас було, коли ми разом з чоловіком цим всім займалися. У нас було до 5-10 голів. Це починаючи від маленького телятка до дорослої корови і бика. Зараз я собі лишила 5 корів дорослих. 9 телят, в мене є ще один дорослий бик, кінь і 2 цапики бейми. Ще в мене є собачки 4, 2 котики. В мене вовчик, Джульєта, дільфінчик і сірко. А кицечки – це Марися і Хіміон. І птахів всіх разом десь біля 50 штук. В цьому будинку ми живемо буквально з 2020 року. Прийшли ми сюди, він був в такому просто жахливому стані, фактично після пожежі, там жили тільки криси до того. І ми фактично жили просто на подвір'ї. Ну, до вересня місяця в нас був бусфорт, ми поставили в буду диван, там ночували і самі все робили. Така історія, така романтика в нас була. Але, слава Богу, зараз в мене в будинку є абсолютно всі умови. Є вода, є бойлер, пралка, санвузол, ну, абсолютно все для того, щоб жити комфортно. Взагалі, ми з чоловіком історики. Ми закінчили Вінницький державний педагогічний університет, історичний факультет. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, він якось мене з самого початку готував до того, що «Аня, ти ж розумієш, я молодий, здоровий чоловік, ну, мене заберуть». Я кажу, Тарас, ти не служив в армії, ти не маєш ні військової кафедри, нічого. Але він якось мене готував до того, і з 1 грудня минулого року його забрали в армію, і зараз він знаходиться, це 82-га десантно-штурмова бригада. Хлопці просто, для мене це супергерої, супермени, які виконують все і навіть більше. Я дуже пишаюся насправді ним і його бригадою, і зараз він командир. Тут я прийняла за час війни більше 40 ВПО людей. Хтось в мене був в добу, а хтось в мене жив 3 місяці.
Я дуже зараз багато волонтерів, я збираю гроші, я купую, я сама везу то все. Завдяки тому, що я приїхала сюди, почала в Інстаграмі вести блог. Я туди підтягнула таку класну взагалі аудиторію, свою, от реально таких прикольних людей, яким цікава природа, життя за містом. Тоді, коли є якась біда, якась нагальна потреба, і от я кажу, там відкриваю збір на машину для Тараса, то я збір закриваю за 3 дні. При тому, що в мене ж там не якийсь не мільйонний блог, в мене 12 тисяч, це вже зараз, а було менше. Коли Тараса забрали 1 грудня, я її підтримала, і як я можу не бути коло неї в таку тяжку годину. Я тут, я звикла. А це для курей. Тут для курей. І для курочок, і костер. Я люблю дуже костер. А я вчора приїхала, я вже костюр тут зробила. Мама зараз для мене просто як той рятівне коло, яке мені дає змогу виїхати кудись на день, на два або навіть на кілька годин. Без неї я б не справилась. А я зараз вам хочу показати, похвалитися, який я виростила кавун. Я сама навіть не очікувала, що я зможу таке зробити. У мене було 6 кавунів. Саме найбільше був 6 кілограм, це трошки менше. Так життя склалося. Що моя дочка переїхала в 2020 році з зятем сюди, це для мене був жах. Це дуже був великий жах. Як вона така освічена, вищої освіти, вона розказує, що вона історик, вона ще юрист. І вона ще закінчила магістратуру, вона дуже розумна, дуже грамотна. Але їй це допомагає в житті вирішити багато проблем. Що тут? Ні, не виходимо. Всі курнику. Ви знаєте, я виросла в місті, і мені казали, село – це таке вже щось таке. Як там можуть люди так жити? А зараз я так не думаю. Я думаю, що люди від землі, вони ще кращі. Що ти розказуєш? Боже, така говорлива. Щось ругається. Собачки, let's go. Джусі. Це у нас повно таких старих хат, і ну, вони пусті, вони закинуті для того, щоб вони там далі не пропадали, то ми там тримаємо сіно для корів. Навіть видно через віконечко сіно, а тут кусок хати розвели в бик, і потім, коли мале теля, воно туди залазить і взагалі собі там тусується, спить на сіні тепленькому. Всі корови ходять, не можуть залізти, а мале ховається. Бачите, повиїдали то, що достали. От іде вулиця вниз до самого ставка, тут раніше вирувало життя, було повно людей, а зараз все закинуто стоїть. Нікого немає. Не люблю ці применшення, типу там Вінницькі Мальдіви, якісь там Франція, але в нас тут є Загарські Карпати. Дуже гарне місце, і ну, чому ми називаємо ці місцевості чи будинки, тому що от, з чоловіком, де корови? Там, біля хати Фаника, біля Степана, біля Ілюхи, ну або в Карпатах. Я, до речі, підозрюю, що ті корови, що вийшли, вони отак от попідстав, йшли от по тій стороні, попід ліс, і з того горбка вони мають вийти і прийти мені до воріт. Це в них таке буває. Завдяки коровам ми тут можемо ходити, тому що оці стежки зробили вони. Десь вони тут мають бути. Моя хороша. Знайомтесь, це мій свекор Іван Олександрович. Якщо в мене мама по курам, собакам і котам, то він більше мені допомагає по коровам. Тому що от зараз, ну що, вийшла ця групіровочка, мусимо їх шукати і ловити, тому що одні дуже важко, а вдвох вже легше набагато справитися з цим всім. Я пропоную так, як на Закарпатті. Пішли десь на тиждень. Хай йдуть. Це наша конячка, звати її Зірочка. Вона в нас дівчинка доросла. Так само вона ходить з коровами. Вона завжди теж тримається стадо. Нарешті знайшлись мої красуні і красунчики. Це цапок і байме. А це корова з такими рогами вниз. Звати її Рокерша. Вона у нас найстарша корова, вона така спокійна, поважна, як черепаха. Біля неї бичок – це її син, його звати Крим. Далі біла з руденьким – то Фаня. Біля неї коричнева з білою головою, її звати Мавка. Позаду чорна корова, то її мама Нічка. Чорненька Ляля. А та біла з чорним, то Соля. І бик Буран. І байме стосувалися з коровами і так і з ними ходять. І в їхньому стаді. От таке в нас стадо, що це корови, два цапаки і зірка.
саме цікаве в нашому господарстві, це те, що воно абсолютно не типове для України. Ми не доїмо корів, ми не відлучаємо телят від корів. Дитинчатка п'ють молочко, виростають велику, гарну, здорову тварину, і тоді вже дорослою особиною я її продаю. Теличок я продаю людям на корову, для того, щоб вони вже далі її доїли. Бичків я продаю або на плем'я, це найкраще, що може бути, я знаю, що вони будуть далі жити, ну або, на жаль, вони йдуть на м'ясо. Часто мені пишуть, що ми мучимо тварин, що я іздіваюсь над корови, тому що їй дуже погано, що п'є теля молоко. Ну, я хочу тоді спитати, а насправді хто мучить? Та людина, яка забирає теля, яке тільки народилась від корови, починає одразу доїти? Або я людина, яка дає дитині напитись маминого молока? Потім ще ми мучимо, що вони постійно ходять. Це прям страшне. А я думаю, а як косулі дикі, олені? Ну і то, що то просто саме таке, що зимою корова має стояти закрита. От вона має стояти. Чого вона має, я теж не розумію. Вони прекрасно себе почувають. І це навпаки класно, те, що тварина сама обирає, де їй комфортно, де їй знаходитись, де їй їсти і чим їй займатися. І тому, от коли мені таке пишуть, що там Грінпіс на вас, все інше, я думаю, ну то хай Грінпіс і прийде і подивиться, як мають жити корови. Тому що насправді їм так дуже класно. Хороша коровка. Це моя черепашка. Вона дуже спокійна. Інші корови так не будуть стояти. Кусайте, мамуш. Вони зранку приходять, напиваються водички, лицькають сіль, а тоді йдуть пастись. Чесно кажучи, я ще ні разу не пошкодувала про те, що ми сюди приїхали. І я хочу робити, ну, от приймати людей, водити їм тут екскурсії. У мене тут прямо по селу екскурсійний маршрут, я вожу по тим хатам, я розповідаю, які люди там жили. Та я ніколи не думала, що в селі взагалі буду жити і займатися коровами, і тішитись, що в мене курчата вилуплюються в інкубаторі.